Приїхали якось козаки із походу, втомлені, знесилені, довго шукали місця для відпочинку. І самі не зрозуміли, як уже прокинулися на березі прозорої річки. Може на цьому, може на тій стороні. Правда це чи ні, але красива легенда про маленьку і разом з тим одну із найчастіших в Європі річок. Про річку Снів на нашій Чернігівщині. Сучасний Сиднів – невеличке районне містечко на Чернігівщині. Чи можна назвати його туристичним? Навряд чи. Принаймні поки. Але, напевне, можу сказати, тут є на що подивитися. Вельможі приїжджали сюди туристами ще кілька століть тому. У 17-му він зі звичайного хутора перетворився в розвинене полкове місто. Тоді на одному з мисів понад Сновом свій родинний маєток облаштував чернігівський козачий воєначальник Яків Лизогуб. Ця будівля тепер прикрашає центральний міський парк. Останніх років 100 це панське подвір'я було звичайним шкільним. Лизогуби, що дивує, жили дуже і дуже скромно. Хоча це були знані в Російській імперії на той час, але ж вони на Україні жили і жили скромно, бо вони, мабуть, вважали для себе перш за все духовність. Вони допомагали, меценатами величезними були, допомагали, будували по селах школи, госпіталі, церкви. У цьому люди будинку простим, вони да, жили? В цьому будинку, ось так от з правої сторони вхід, третина цього будинку, маленькі кімнатки, де жили лизогуби. Решта, то все було для гостей. Афанасій Чужбинський, Тарас Шевченко, Леонід Глібов. Сиднів так припав до душі інтелігенції, що згодом став розвиненим культурним центром. Будівля і справді доволі консервативна і дуже стримана, певно, найменша із тих, що я бачила у колишніх володіннях козачої старшини. Але дорікнути господарям за відсутність смаку я аж ніяк не можу. Довкола суцільна романтика, погляньте тільки, маєткова альтанка на 40-метровому пагорбі, а далі суцільна краса. Хіба тут можна стримати творче натхнення? Виховані і стримані у військових традиціях нащадки лизогубів і не старалися. От як гадаєте, це романтичний панський грот? Я необачно припустила. А це така собі водонапірна станція. Ну, те, що від неї лишилося. Воду до маєтку і фонтанів піднімали на висоту 40 метрів. От б'юся об заклад, що більшості наших туристів Сиднів, якщо й відомий, то певно як знімальний майданчик першого радянського фільму жахів. Ну ви зрозуміли, я про Вія. До речі, це перший фільм у такому жанрі, який я подивилася. От вона, та сама Свято-Георгіївська церква. Важко її не помітити, 30-метрова в самому центрі містечка. 18 століття стоїть. Так і згадується, підніміть мені повіки. Ніби у храмі і знаю, що усе це авторська вигадка, але якось ява все одно тут грає. Чуєте? Всередині вона видається ще вищою і причаровує своєю простотою. До речі, знамениту дерев'яну церкву тут звели ті самі лизогуби. Але храм на цьому місці за переказами був ще у домонгольські часи. Звичайно, уже реставрована, але ж понад 3 століття вона тримається без жодного цвяха. Георгіївська. На честь Георгія Побідоносця. Тут козаки Сиднівської сотні святили свої шаблі перед важкими воєнними походами. Брали благословення на дорогу.
А от їхні нащадки добре знаються дещо на іншій справі. Як будете у Седневі, неодмінно навідайтеся до місцевого кінного двору. Седнів – один з небагатьох містечок Лівобережжя, де можна побачити та оцінити козачу вправність із конями. Мамочка, як він тримається в седлі! У мене просто кров колоне. А, до речі, трюки ці стародавні, ще козацькі. Отак яскраво, екстремально, практично шоу наші козаки відволікали загарбницькі війська. Уявіть. Власне, чого дивуватися? Це ж пра-пра-пра-онуки, як і ми з вами. Я не наважилася спробувати. Надто норовисті коні були цього дня. Та й одяглася недоречно. А ви неодмінно наважтеся. Принаймні, проїхатися поряд з інструктором навколишніми луками. Годинна прогулянка верхи у Седневі стане у 150 гривень. Бадьорість – як приємний бонус. Маленьке містечко на березі сонної річки насправді вражає. Рушайте!